До вас традиційне запитання, чи вже обраховували ви можливі наслідки цієї масштабної пожежі, якщо враховувати екологічну ситуацію саме? Ну, ситуація дійсно дуже складна, але обрахувати щось можливо тільки тоді, коли буде пожежа погашена, коли ситуація це буде під контролем. Зараз ми вислали туди наших фахівців, вони контролюють ситуацію, але остаточні якісь висновки чи оцінки давати ми зараз просто не можемо. Чи ситуація контрольована, як кажуть? Ви маєте на увазі сама пожежа чи... Ні, екологія, я маю на увазі стосовно вашого профілю. Ви кажете, що туди надіслали фахівців, які контролюють. Тому запитання, чи контрольована ситуація нині, так, на вашу думку? Так, надіслали фахівців з екологічної інспекції України. Вони зараз туди виїхали до того, щоб дійсно на місці здійснювати екологічний контроль, дивитися, що там відбувається і які можливі наслідки. Скажіть, будь ласка, чи на даному етапі, тому що є різні повідомлення, люди бояться, і від вас хочеться, щоб ви спростували, або ж підтвердили, або сказали, чи є ймовірність отієї техногенної екологічної катастрофи, про яку зараз кажуть? Ну, у нас немає достовірної інформації наразі. Цим займається агенція з надзвичайних ситуацій, пожежники займаються, вони близько там, вони мають цю інформацію. Оцінити екологічний стан наразі просто неможливо, тому що зараз там ще пожежа. Тому я не можу сказати, які будуть наслідки от в дану секунду. Але, наскільки от я так бачу саму ситуацію, катастрофи як такої, певно, не буде. Дійсно, шкода в околишньому середовищі вже завдана і ще буде, але я так розумію, що пожежники роблять це для того, щоб локалізувати ситуацію, щоб вона не вийшла під контроль. Але все ж таки, з вашого досвіду, які можуть бути наслідки? Поясніть такою людською умовою, щоб люди змогли зрозуміти, що це. І чи є взагалі привід для паніки? Так, чи є взагалі привід для паніки, про які я говорила у попередньому запитанні до вас? Ну, я думаю, що на даний момент немає привідів для паніки. Ситуація надзвичайна, це правда. Велика пожежа, шкідливі речовини. Найбільше, що зараз, це забруднення повітря. Та хмара диму з хімією, яка там є, це дуже недобре. Але я думаю, що панікувати зарано. Немає підстав для цього. А що це, роз'ясніть, що це за хмара диму, про яку ви щойно сказали? Ну, продукти згорання, горять нафтопродукти. Так. Звичайно, дим від цього. Це від згорання, він піднімається в атмосферу. Я думаю, що воно все розсосеться в атмосфері. Це не така велика, скажімо так, пожежа, чи не такий великий кількість цих нафтопродуктів, щоб створити якусь загрозливу ситуацію чи для міста, чи взагалі для регіону. Тому тим, ви ж бачите і на фотографіях, на відео, ви бачите його. Так. Це забруднення, серйозне забруднення атмосфери, але я думаю, що воно, скажімо так, розійдеться в повітрі. Може, дивіться, тобто немає загрози, якщо розсмокчеться ота хмара, про яку ви кажете, але якщо пожежа не буде локалізована, скажімо, за сьогоднішній день, то чи можливий варіант, що все ж таки ця загроза буде існувати і буде збільшуватися? Я думаю, що пожежа буде, вона вже локалізована, да, звичайно, там відбулися загорання ще інших цистерн, але саму всю базу її локалізовують, і я думаю, що немає зараз підстав для того, щоб панікувати, вона буде погашена. Скажіть, будь ласка, ще останнє запитання. Коли ми можемо очікувати хоча б попередній звіт від фахівців, які зараз працюють на території пожежі? Ну, все залежить від того, коли пожежа буде загашена, для того, щоб зробити реальну оцінку. Тобто проміжного якогось звіту ми не можемо очікувати. Потрібно чекати саме гасіння, так, пожежі, коли остаточно. Як спеціалісти можуть потрапити на місце, якщо там горить все і є... Ну, наш журналіст там перебуває, до речі. Що? Наш журналіст перебуває поруч із джерелом пожежі, тому я не знаю, звідки у вас інформація, що туди не можна потрапити. На безпечній відстані. І там наші спеціалісти також перебувають. Але для того, щоб оцінити вплив, треба бути вже на самому місці, безпосередньо на місці пожежі, а не десь там на відстані 100 метрів, в безпечній відстані. Розумієте? Для того, щоб здійснити відповідні заміри, аналізи, взяти проби, тоді можна тільки давати якусь оцінку. А для цього треба, щоб було загашено, для того, щоб провести там всі ці відповідні процедури.
Я зрозуміла. Дякую, пане Ігоре. Очікуємо від вас, можливо, наступних коментарів. Якщо буде у вас якась інформація, то обов'язково будемо вас набирати. Так, обов'язково. Ми тримаємо ситуацію так під контролем. Якщо якась нова інформація буде, ми обов'язково з вами зв'яжемося і повідомимо вас і всіх мешканців найближчих територій. Добре, дякую.